Романе! Романе, синку! Думаю, жоден син не відчував такої ненависті до матері, як я тієї миті. Він стане генералом! Послом Франції! Письменником! Кавалером ордена Почесного легіону! Цьому сміху я зобов'язаний тим, ким я став. Я був сповнений рішучості утілити всі її побажання. Ні-ні-ні, тільки не художник. Ван Гог застрелився в 35. Я хочу, щоб ти зазнав славу за життя. Отак, зрештою, ми були змушені задовольнятися літературою. Є три достойні причини для бійки. Жінки, гідність і Франція. Ти будеш Віктором Гюго. Романе, що тут таке? Відчепися від мене! Візьмися за своє життя! Я боявся, що мама може померти раніше, ніж я здійсню все, чого вона чекає від мене. Мені терміново треба було стати генієм французької літератури. Я присягнувся покласти світ до ніг матері, стати достойним її. Я вирішив присвятити цьому все життя. Ти вже кілька місяців мені не писав. Це нічого не означає. Йде війна, я зайнятий. Я роблю те, що ти просила. Я хворий. Ти що? Я всім обіцяла, що ти врятуєш Францію. Ти воюватимеш до перемоги. І я забороняю тобі помирати. Обіцянка на світанку. Мабуть, усе ж не можна так сильно любити людину, навіть якщо ця людина ваша мама.